Міністерство оборони провело позапланові випробування бронежилетів, які використовуються в Збройних силах України. Їх організували у зв'язку із заявою народного депутата Сергія Соболєва про те, ніби до українського війська постачають неякісні бронепластини. На мій погляд, та пластина, яку зараз там показують пробита, вона відчинена патронами 6-го класу захисту, бронебійними. Ми жилети робимо не по 6-му класу захисту, а по 4-му для звичайної пулі. Припущення виробника цілком підтвердилося. Під час випробувань продемонстрована в парламенті пластина витримала дію набоїв, які відповідають 3-му та 4-му класам захисту. Натомість була пробита бронебійно-запалювальною кулею. Перший вистріл пулею ПС витримала. Второй выстрел пулей БЗ на 5-й класс не выдержала. И на 4-й класс, 3-й-4-й выстрел пулей ПП и пулей ЛПС выдержала. Тобто пластина цілком відповідає заявленому 4-му класу захисту. Бронежилет 4-го рівня захисту витримав всі кулі 4-го рівня захисту. Бронежилет 4-го рівня захисту не призначений для того, щоб тримати 5-й рівень захисту. Зауваження ж деяких бійців про те, що серед стандартних пластин трапляються такі, що витримують бронебійну кулю, пояснюється просто. У них виробник за власною ініціативою використав товстішу сталь. У нас пластини мінімум тримають 4-й клас, а процентів 30-40 пластин тримають і 5-й, і вищий клас. У планах Міноборони почати до кінця цього року закупку бронежилетів 6-го класу захисту. Для кожного виконання завдання або для специфіки виконання завдання повинен бути свій бронежилет свого класу захисту. І ті, які ведуть бойові дії на передньому краї, штурмові підрозділи, більше попадають під вплив вогневих засобів противника. Тому питання є, кому що для виконання завдання потрібно. Водночас статистика свідчить, що найчастіше бійці страждають не від куль, а від осколків, мін та снарядів. І тут на перший план виходять уже не бронепластини, а якість м'якого балістичного пакету бронежилету. Олександр Візгін, Володимир Стройков. Час ще.